Замість поліетиленових – біологічні полімерні та паперові пакети або ж екоторбинки. У Чернівцях рекомендуватимуть змінити підхід у торгівлі. Чи усвідомлюють містяни важливість такого рішення і чи готові відмовитись від своїх звичок, зізнавалась Іванка Черний. 2 роки тому Софіко придбала свою першу екоторбинку. Нині ж без шопера до крамниці не ходить. Да, я беру своє. Я беру свій шопер, це набагато зручніше і практичніше. Я почала десь 2 роки назад. Це все було поступово. Зараз дуже багато почали виробляти шоперів і замінників. А ось Анна відмовилась від поліетилену лише частково. Дуже давно, вже 3 роки десь користуюсь. Екоторби, але просто пакети зручні. Зазвичай так, але якщо, наприклад, треба важити фрукти чи овочі, стараюся всіх класти в один пакет. Повернутися до авосяк та тканинних торб готові і люди старшого віку. Усвідомлюють шкоду поліетилену. Я вже приготувала собі тканинні торбинки. Буду ходити з ними. Напевно, весь світ знає, що ми травимо планету. Такий звичний у побуті поліетилен руйнівний для екології. За рік у світі використовують 4 трильйони пакетів. Вони вбивають 1 мільйон птахів, 100 тисяч морських ссавців і незлічені косяки риб. Шкода колосальна, тому що цей поліетилен має практично необмежений період розпаду. Сама природа не має тих чинників, які би стимулювали його розпад. Воно просто гамузом залишається в нашій екосфері. Велика проблема є із утилізацією поліетилену, адже про його переробку у Чернівцях не йдеться. Тобто воно є самим шкідливим для нашої сільськогосподарської сфери, тому що хочеш не хочеш, але все рівно що першим ділом будуть робити з цим поліетиленом? Пробувати його закопувати або спалювати. Якщо спалювати, ще гірше, тому що воно все піднімається в повітря. Здебільшого поліетилен просто викидають. Однак його змішування з іншими відходами на сміттєзвалищі небезпечне. Швидко вступає в якісь додаткові реакції. І з тим, значить, відходами, які викидаються в поліетилені, воно ще може створювати додаткові агресивні елементи. Так, наприклад, може утворитися метан. Тому залишки їжі потрібно відділяти від полімерних відходів. На крайній сесії міськради депутати прийняли рішення рекомендувати підприємцям, продавцям пропонувати покупцям біологічні полімерні чи паперові пакети та багаторазові торбини. Чернівчани вважають таке рішення правильним. Не буду брати в магазинах ці пакети і таким чином буду відмовлятися. І буду прибирати навколишнє середовище і радити іншим. Якось так заохотити підприємців, що вони не використовують. В соцмережах є відповідна якась реклама, ця екологічна, це також якби спонукає замислитись над тим. По крайній мірі намагаюся, це не завжди виходить, бо багато магазинів все-таки пропонують поліетилен. Однак рішення міськради – це лише рекомендація. Заборонити ж використання поліетиленових пакетів під силу лише Верховній Раді. Ініціатива чудова, звичайно, що будемо виконувати в межах можливості, але якщо поки держава не внесе зміни до законодавства і не забезпечить використання екоматеріалів, або поліетиленових еко, або паперових, то ситуацію це не змінить. Саме тому депутати вирішили звернутися до Верховної Ради щодо заборони використання та продажу одноразових поліетиленових пакетів на законодавчому рівні. Це, до речі, зробили вже понад 40 країн світу. Ще 53 запровадили часткову заборону або ж податок. Іванка Черней, Андрій Доротюк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.